проїзд у міжміських автобусах на Тернопільщині може зрости майже на 30%. Деякі перевізники вже збільшили ціну. Які причини такого підняття та хто може впливати на ціноутворення на ринку перевезень, спробуємо з'ясувати сьогодні у нашій програмі. Відрекомендую гостя моєї студії. Поруч зі мною начальник відділу інфраструктури та транспорту Тернопільської облдержадміністрації Микола Павловський. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, отож, власне, почули ми, відчули, вже дехто, напевно, відчув, що подорожчав проїзд у міжміському транспорті. Чи є у вас зведена інформація? Тобто, бо деякі перевізники ще не піднімали, але планують, деякі вже суттєво підняли. Тобто, яка приблизно, яке співвідношення, враховуючи, що в нас 540 маршрутів транспортних, 160 перевізників, хто вже підняв, хто ризикнув? Ну, дивіться, ми зараз не можемо озвучити, там, хто підняв, хто не підняв. В середньому ціна тарифу піднімається десь в районі 20% на сьогоднішній день. Це середня ціна. Ну, що впливає на підняття тарифу? Це, безумовно, підросло пальне. Відповідно, ціни на запчастини, відповідно, шини, заробітна плата, сплата податків. Все це тягне відповідно до підняття ціни на тарифу на перевезення пасажирів. Ну, ми зараз, власне, основні причини почуємо від перевізників, але я хочу запитати, моє питання в тому, що не всі підняли правильно, так? Що є, які підняли, більше, менше, є, які зовсім ще не підняли. На сьогоднішній день практично всі підняли. Вже всі майже підняли. Так. Ну, буде справедливо, якщо ми почуємо від тих, хто піднімає ціну. Давайте послухаємо, що кажуть перевізники, і повернемося до розмови. Якщо розрахунки лежать ще за 17 рік, це гривні 6 було. Вони проходили перевірку в антимонопольному комітеті в свій час. Але якщо взяти, беремо 2014 рік, тариф 41 копійка за паспорт. По інфляції 2014 рік 24,9, 2015 рік 43,3, 2016 рік 12,4 і 2017 рік 3,7, 13,7. Якщо взяти тільки по інфляції, то тариф сьогодні має бути 93 копійки. Є ще інші складові, які впливають. В першу чергу вплинуло минулого року, ви знаєте, стрибок з мінімальної 1600 на 3200. Це дуже великий стрибок. І в кого були резерви, це і вписувався десь хто. В кого резерви, а повірте, що перевізників, які тут сидять, тих резервів немає сьогодні. Бо працюють на межі. Це питання сьогодні треба вирішити. І питання все-таки роботи нелегальних перевізників, які працюють в нелегальному полі. Перевізники поставили сьогодні в такі умови, що ми працюємо ще при соціалізмі. Не виконуємо соціальне замовлення держави на перевезення пільгових категорій пасажирів. До 16 січня. Скажіть, будь ласка, чи було стільки скарг, як зараз виникає по перевезенню пільгових пасажирів? Не було. А чому воно виникає? Тому що залишили їх без фінансування. Органи влади сьогодні вимагають перевозити, а під то нічого не дають. Хоча люди, які користуються пільгами, кажуть, ви нас перевозите, а держава платить. Поясніть людям, кінець кінців, раз, держава не має коштів. Держава викинула на місцеві органи вирішити це питання. Місцеві органи це питання не вирішують. Ні 16-й рік, ні 17-й рік, і Богу дякувати, що почався 18-й рік, в бюджетах ці кошти не закладені. В місті і в районі, ну, в місті ми, вважаю, повністю вирішили це питання. Міська рада в даному випадку розумно поступила. І якщо взяти в 16-му році, ми порядку десь відшкодування було 600 тисяч, то в 17-му році вже більше мільйона. В районі проблема, тому що в районі є три громади, ну, дві більш-менш нормальні громади, там, де відшкодування може бути, як ти казав, в рамках, а третя громада практично не займається тим. Сільські ради і районна рада, відповідно, якщо сільські ради немає, ну, немає громади сільської ради, мали би займатися районна рада. Відповідно, від них дуже тихо і питання не рішається. То міжміські перевезення пільгових є дуже великі, і держава колись так само ні копійки не заложила відшкодування.
хоч закон вимагає обслуговування. І зараз так само вони, мазі, обласна рада, та сама адміністрація, вона мала би заложити. Облік є прекрасний. Автобусні станції ведуть, я б сказав, на сьогодні день наш, ну, як для наших умов, ідеально. І ці питання можна рішити, і можна їх регулювати в крайній разі. Ну, цього, на жаль, бачу, представника навіть не було, ці питання не хоче ніхто рішати. Особисто вашого підприємства, яка заборгованість? За 2017 рік ми втрати від пільгових перевезень на міжміських маршрутах 536 тисяч. Ну, ось ми почули, що однією із важливих проблем, окрім підняття цін на бензин та обслуговування автомобіля, є те, що держава не відшкодовує вартість перевезення пільговиків. Ми до цього повернемося пізніше, тому що це болюче питання, але давайте вже завершимо щодо оцього пасажирокілометра. Так, кажуть перевізники, що ну, тобто майже гривня має вартувати так, в районі гривні. Цей показник, але от ми знаємо, що на Прикарпатті нам повідомили, ціна зросла на 11%, на Черкащині на 25%. Тобто, правильно я розумію, що кожен встановлює самостійно собі ось цей тариф на пасажирокілометр, і в кожному районі навіть може бути ця ціна різною. Чи це загальний показник по області? Хто його затверджує? Чи він залежить від того, що вирішать перевізники? Дивіться, ну питання в тому, що на сьогоднішній день з нас зняті повноваження по регулюванню тарифів. Тримання ціни і так далі. Це питання суто перевізника самого. Є методика розрахунку, яка відповідно до закону України про автомобільний транспорт. Затверджена ця методика, але ця методика носить рекомендаційний характер. Тобто, щоб перевізник міг собі порахувати згідно методики цей тариф. Так, щоб контролювала обласна державна адміністрація, з постановою 240-ї Кабінету міністрів у 2015 році було знято ці повноваження, регулювання і контролювальні тарифи. Тому на сьогоднішній день перевізник робить свій фінансово-економічний обґрунтований розрахунок і на основі цього розрахунку виставляє тариф. Тобто в нас 160 перевізників. Може бути, що 20... У нас, я перепрошую, не знаю, яка інформація, у нас не 160, у нас порядка 390 перевізників. Зрозуміло, ще вдвічі більше. Тобто так. Кожен з них може мати різний цей тариф, чи це от питання, чи загальний по області? Кожен... По логіці брати, то так, як ви говорите, кожен може мати свій тариф. Але от в цьому і полягає робота нас, як організатора пасажирських перевезень, що ми стараємося якимось чином тримати це, щоб не дуже різнився тариф. Тариф може навіть відрізнятися в тому плані, тому що один підприємець, який є на єдиному податку, він відповідно в нього витратна частина буде менше від того підприємства, яке має там сплачувати ПДВ, має... Тобто, чим більше підприємство, так, тим більше так. В нього витрат, зрозуміло, безумовно, і може безумовно, і формується ціна, і тариф в нього може бути більший, розумієте? Тобто, сьогодні немає жодного державного перевізника, комунального, так, транспорту? Це абсолютно все в приватних руках на сьогоднішній день. В принципі, не можемо жодним чином впливати на ціну. Ні облдержадміністрація, ні райдержадміністрація, ні міська влада, ніхто. Міська влада може впливати на ціну, тому що міська влада має регульований тариф. Це якщо ми говоримо приміські, так? Так, це міські, приміські маршрути. Якщо ми візьмемо до уваги те, що є ж конкурсна комісія, яка обирає цих перевізників, тобто здавалось би, що від райдержадміністрації чи облдержадміністрації залежить, хто буде їздити на тому чи іншому маршруті. Тобто виглядає, що ви ніби замовники послуг, так ви і є замовниками послуг, так. Але на ціну не впливаєте. Ну, тобто десь чому так стається? І скільки на конкурс на один маршрут може прийти перевізників, щоб ви розуміли, ну, який це потік, на що ви можете взагалі впливати, якщо ви ж їх призначаєте. Логічно, здавалось би, що, напевно, хоча б якийсь вплив мали би мати. Це спочатку для того, щоб зрозуміти, хочу пояснити, що таке конкурсний комітет. Конкурсний комітет – це абсолютно незалежний орган. Він розпорядженням голови обласної державної адміністрації затверджується. В цей конкурсний комітет входять люди, не обов'язково пов'язані тільки з пасажирськими перевезеннями. Це є представники влади, представники владних структур, представники громадських організацій. І якщо є потреба відкритті того чи іншого маршруту, виставляється цей маршрут на конкурс, є оголошення, і тоді є воля перевізника, який хоче там вийти на цей маршрут, він приходить на конкурс, подає документи, які він повинен подати,
І тоді конкурсна комісія оприділяє, значить, якщо немає на той маршрут, розумієте, ми не можемо заставити нікого. Це те саме, що так, вас заставити... Так, дуже важливо, ми потім так повернемося до цього так, запитання. Тобто ви вибрали перевізника, делегували йому ці повноваження, але впливати на нього ви жодним чином не можете. Законодавець так... Впливаємо, ми тільки можемо впливати в плані виконання договірних умов, які ми заключаємо, відповідно, після проведення конкурсу з перевізником. Але в договірних умовах немає ціни, ціноутворення? Ціноутворення не обговорюється в договірних умовах. Ну, власне, є інформація про те, що контроль за встановленням тарифів міг би здійснюватись відділеннями антимонопольного комітету. В кожній області в нас є таке відділення, як і в кожній області. Ми запитали представників антимонопольного комітету, чи впливають вони, чи не впливають, які їхні функції. Давайте почуємо, що вони кажуть. Нема жодного закону, який передбачає, що на антимонопольний комітет України покладено контроль за цінами. В принципі, ми не ціновий комітет, а саме антимонопольний комітет. Що стосується законодавства про захист економічної конкуренції, в першу чергу воно впливає, застосовується до правовідносин, які впливають, а можуть вплинути на економічну конкуренцію. Враховуючи, що питання ціноутворення, особливо на такі послуги, як перевезення, стосується саме захисту прав споживачів, тому ці питання десь виходять за межі наших повноважень. Але у зв'язку з цим Антимонопольний комітет України ще 11 квітня 2017 року надав рекомендації обласним державним адміністраціям, які розповсюджуються і на районі державній адміністрації, в яких передбачено, що саме ці органи, як організатори перевезень і замовники перевезень пасажирів, мали би контролювати вартість перевезень пасажирів на тих маршрутах, для яких вони замовляють послуги. Ну, я знаю, що вам є що прокоментувати. Тут, напевно, помилка в законодавстві, тому що була чи колізія, чи ще щось. Тобто... Це не помилка в законодавстві. Законодавство нам каже чітко, що ми на сьогоднішній день не можемо ні контролювати тариф, нічого з ним робити. Це є виключно прерогатива перевізника. Він робить свій фінансово-економічний розрахунок і встановлює тариф. Крапка. Постанова Кабінету міністрів 240, ще раз наголошую. Ну, давайте ми, власне, почуємо тих, хто користується послугами. Це пасажири. Ми сьогодні запитали пасажирів, скільки вони заплатили за свої квитки, наскільки зросла вартість проїзду на тому чи іншому маршруті. Ну, подекуди так, це може бути кілька гривень або більше 10 чи 15 гривень. Давайте почуємо. Було 10, стало 15. 50%. А та я в касі, то виходить 20 гривень, десь 100% не збільшилося. Ну, бензина, я так думаю, не стільки не зросла, щоб так різко змінилася ціна білета, але то хочеш їй, хоч не їй, хоч пішки йде, знаєте. Та мені то воно, звісно, не добре, бо дитина їздить вчитися щодня. Рахуйте, якщо в касі не пустять до автобуса, бере в касі білет, виходить 40 гривень. 5 днів вчиться, по 20 гривень туди, 20 назад. Попробуй ту дитину провчити, а то тільки треба дати на якусь булочку, на якусь каву. Ну, але ми від того нічого не змінимо. Хоч їдь, хоч не їдь, я кажу. Ну, або звідки? Збирається. Скільки? Яка ціна була, як і зараз? Була 40, чому тепер 50. Але я тільки вон їду сьогодні, то не знаю. А куди їдете? Їду в Копеченці. Як правило, скільки ви платили за дорогу в Копеченці з Тернополя? Ну, як коли, 35, 30, як який шофер був. Змінилося, дорожче стало, на 5 гривень. Було 45, стало 53, 50, лише такого. Де спало, пішло до гори, тому і все пішло до гори. Ну, власне, ми розуміємо позицію споживача, так, цієї послуги. Можливо, можемо зрозуміти позицію надавача, так, перевізника. Розуміємо, що ви не контролюєте, не впливаєте, бо так сказав законодавець. Але якщо якимось чином, чи можна врегулювати, чи можна так змусити перевізників реагувати, так, якимось чином, от як в місті Тернополі намагаються створити комунальний транспорт. Тобто, чи може бути це невеличким виходом? Нехай громади запускають кілька комунальних автобусів. От якась така, такий вихід з положення, щоб це вже буде конкуренція для перевізників, і вони вже ціни будуть тримати. Тобто ви бачите хоча б такий вихід зі становища, щоб не диктували нам умови перевізники, бо, як правильно каже жінка, не думаю, що скільки разів зросла бензина, так як, ну, і не саме сьогодні зросла бензина. Дивіться, така маленька преамбула спочатку. Чомусь у нас
Перевезення пасажирів – це точно така ж послуга, як і люба споживацька послуга. Так? І у нас, коли піднімається ціна на хліб, на комунальні послуги, ми чомусь нічого не дивуємося. Тільки нам ріже вухо, коли піднімаються тарифи перевізника, розумієте? Вони більш відчутні, так? Там на гривню дві, а тут зразу, це такі самі підприємці, це такий самий бізнесмен, як і той, що пече хліб, як і той, що там продає цукорки і так далі, розумієте? Якщо громади, якщо органи місцевого самоврядування будуть мати можливість дотувати даний випадок, то чому ні? Це, ну, тобто такий вихід становище досить реальні речі хороше. Можуть бути, тільки це повинна бути воля і людей на місцях, керівників на місцях, керівників тих громад, які на сьогоднішній день держава в умовах децентралізації якраз і дає ці можливості. Питання в тому, як це можливості можуть скористуватися ті чи інші керівники тих об'єднань. Так, ну, власне, важливо так не навіть, що підняття, так, а щоб ми, хтось, чи антимонопольний комітет, чи ви, так як замовники послуг, чи голови міст, розуміли, що так, цей тариф обґрунтований, тому що є розрахунки, все, вони згідно цієї методики, і, в принципі, вони десь так затверджені. Якщо це так виглядає, то, напевно, можливо, і справді такі ціни обґрунтовані. Але ми хочемо повернутися до питання щодо відшкодування пільг, пільгового проїзду. Так. Тому що аргументують, що, власне, цифри великі, і, можливо, десь ці цифри також впливають на тариф нинішній, що вони підтягують його до такої вартості. Що можемо сказати з цими коштами? Яка це взагалі заборгованість, за скільки років, і, ну, яка вартість? І чи це ми говоримо, власне, по всій області, так? Так, по області. На сьогоднішній день, скажу вам так, за 15-й рік перевізникам заборгували відшкодування за пільгові перевезення в районі 4,5 мільйонів. 16-17 рік взагалі жодної копійки їм ніхто не відшкодовував. Хоча законом чітко прописано, що за надання таких послуг перевізнику держава зобов'язана оплатити. Але ми пояснимо нашим глядачам, це якщо їде пільговик, це так ветеран АТО, ветеран праці, скільки в нас є війни. Таких, ну, тобто інваліди, так, ще багато в нас соціальних категорій, вони йдуть безкоштовно або на половину вартості. Тобто ці гроші їм би мав хтось повернути, хтось – це держава. Так. І держава не повертає. Держава не повертає. Але мали би також, мають можливість, чи можуть замість держави повернути органи місцевого самоврядування. Що це за норма? Власне, це є норма, значить, це є стаття 91 Бюджетного кодексу України, якій чітко прописано, що відшкодування за пільгові категорії перевезень можуть бути надані органам місцевого самоврядування. Тобто вони могли би бути включені в бюджети там, міст, громад і так далі. Ми неодноразово зверталися і листами, і в Кабмін, і в Верховну Раду, і в Міністерство фінансів про те, щоб не надали можливість, можливо, монетизувати, так звана адресна допомога. Тут дуже важливо. Це тобто, щоб ви ці кошти, щоб держава ці кошти просто готівкою, так, доплатила? Ну, готівкою платила пенсіонер. Кожному пенсіонеру там розрахували вони якась певна формула розрахунку, і кожен пенсіонер, кожен пільговик, правильно, отримав свою, так, щомісяця свої кошти і не користувався ними як пільговик. Десь така практика є? В інших... Практики такої нема. Ну, є така практика. Зараз навіть в нас є таке місто, як Кременець. Вони, я знаю, в себе пробували такий варіант, і в них, напевно, вийшло в місті. Тобто міська рада? Так, тоді, міська рада. Чортків, от ви чули попередній коментар, був перевізник. Так, що місто, кажуть, розрахувалося. Так, що місто розрахувалося, от і це. Тернопіль також стараються в якійсь мірі там вони закрити ці питання. Але поки що... Вернуся до попередньої своєї точки зору, що я вважаю, що на сьогоднішній день слабкість керівників на місцях, оцих новостворених громад, які просто-напросто хочуть, знаєте, як кажуть, вроді би з лозунгами теперішніми, але жити по-старому. Тобто чекати, коли прийдуть якісь кошти, а я їх поділю, як я їх поділю, так і буде. Але мені здається, що їм потрібно закотити рукава і починати думати і працювати на місці з тих ресурсів, які в них будуть на місці.
Ми спілкувалися з кількома перевізниками, і деякі кажуть, що в деяких районах їм гроші ці відшкодовують. Тобто хтось має, а хтось не має. Я правильно розумію? Не в районах, а в містах. В містах, так. В районах не відшкодовують. В громадах, можливо, так? Не в громадах, тільки в містах. Оце, тому що тільки місто має, формує свій бюджет, і місто може собі дозволити таку річ, як відшкодувати за пільгові перевезення громадян своїх в місті, в межах міст. Ну, ми поспілкувалися з міським головою з Баража, це місто районного значення. Вони не в громаді, вони кажуть, що грошей не мають. Давайте послухаємо, що каже міський голова з Баража. Не потрібно всіх, всі громади ставити один рівень, оскільки, якщо дивитися по наповненню бюджету і по цих податках, які йдуть ту чи іншу громаду, то, для прикладу, об'єднана територіальна громада, вона має такий наповнювач, як податок на доходи фізичних осіб, а це є один з найбільших наповнювачів бюджету. То районні центри того не мають. От, і коли це все узагальнювати, звичайно, що тут підхід має бути вибірковий по конкретно кожній громаді. І якщо ОТГ це є можливість, і ці кошти є, їх можна направити на ці пільги, то районні центри і інші села вони не мають цього наповнювача бюджету, і відповідно вони не можуть нести це навантаження. То у вас немає? Звичайно, у нас немає таких коштів. Ці кошти, якщо дивитися в розрізі районного бюджету, значить ці кошти, ну, зокрема ПДФО, воно йде в районний бюджет в випадку районного центру. От, я думаю, що тут повинно залучати районний бюджет і розглядати цю ситуацію от через призму вже, куди саме йде наповнення. От, я думаю, що це одна із перша можливість вирішити це питання. Друге питання – це саме облік оцих пільг, от, і визначення конкретно кількості людей, які користуються цими пільгами. Оскільки пільговиків, якщо брати по обліку, їх є дуже багато, але автобусними перевезеннями пасажирськими користується не дуже багато людей відносно загальної кількості. От, оскільки є багато людей в селах, які проживають, або різні пільгові категорії, які не в місті, але вони не користуються пасажирськими перевезеннями, але їх чомусь враховують. Тому наша пропозиція, наше звернення, щоб був чіткий облік. Оце, наприклад, якось електронного обліку, там цих встановлення цих валідаторів, інших якихось варіантів. От, і задача наша чітко зрозуміти, скільки пільговиків користуються послугами перевізників. От, тоді можна буде вирішувати. Можливо, ця сума не буде настільки критична, що її не зможуть потягнути. От, навіть і районні міста, от, чи навіть інші громади. Ну, чи має рацію міський голова з Баража з приводу того, що так, якщо б був облік, можливо, цих пасажирів, напевно, набагато менше, ніж декларують перевізники. Чи як взагалі відбувається декларація? Чому саме це 4,5 мільйони? Так, як вони порахували, скільки приїхало, якщо ж квитки, напевно, не завжди видають? Я повернуся до попереднього нашого діалогу. Питання в тому, що для чого вести якийсь облік? Вводимо адресну допомогу і чітко ми розуміємо, хто пільговий, хто не пільговий. І абсолютно всі питання у нас відпадають. От моя відповідь на це. Від кого залежить ця адресна допомога? На законодавчому рівні потрібно це прийняти. Це воля наших народних депутатів, розумієте? У нас виходить, от люди як? Люди в нас йдуть на вибори, вибирають людей, делегують їх, їм свої повноваження, представляти їх в Верховній Раді. Після цього ці люди в Верховній Раді, представники народу, приймають закони, по яким ми живемо, а тоді ці люди, які не задоволені тим, кого вони вибрали, які ті прийняли закони, приходять до виконавчої влади, до гілки виконавчої влади і кажуть, шановний, ти не правий, але ж я, як представник гілки виконавчої влади, повинен працювати в рамках, чітко в рамках закону, хороший він, поганий він, але він є закон, і ми повинні в ньому працювати. Ну, так, я думаю, що всім здається, якщо перевізники піднімають ціну, це винні перевізники, за це відповідає, напевно, адміністрація, чомусь всім так здається. Добре, що ми сьогодні мали можливість розібратися в тому, що законодавець не надав вам таких повноважень. Але на початку розмови ми говорили про те, що у вас є конкурсний комітет, де ви вирішуєте, який перевізник буде їхати на тому чи іншому маршруті. Є випадки, і я знаю такі випадки, коли на певних маршрутах немає жодного перевізника, ну, ніхто не хоче там їхати.
І така виходить ситуація, що є села, які не мають жодного сполучення з райцентром, скажімо, чи з обласним центром. Є ж такі ситуації, так, на Тернопільщині? Є. Що можна в такому випадку також зробити? До кого це питання? Тому що чи до голови сільської ради в тому селі, чи до райдержадміністрації, тому що до нас неодноразово також звертаються з такими проблемами. Ну, і, напевно, ну, питаємо вас, бо поки що немає кого більше запитати. Знаєте, я скажу словами свого працівника, я не можу вас заставити пити самогонку, коли ви бажаєте пити мартіні, розумієте? Ну, от і відповідь. Ми, як організатор перевезень, коли ми бачимо проблематику в тому чи іншому напрямку, ми стараємося це питання закривати, виставляти на конкурс. Але є, от, наприклад, останній конкурс у нас не так давно був 30 січня, і хочу вам сказати, що порядка 20 маршрутів не було взагалі перевізників. Із тих 20 маршрутів це додавалося ще порядка 5 свіжих. Тобто 15 маршрутів це виставляються регулярно вже порядка 5-го конкурсу. П'ятий конкурс – це приблизно півтора року. От півтора року систематично виставляються ці маршрути, так ми їх називаємо соціальні маршрути проблемні, які як от ви озвучили, і, на жаль, немає претендентів. Ну, я вас так зараз питаю не як чиновника, а як експерта. Що можна було би зробити? Знову ж таки, комунальний транспорт в цьому селі, в цій громаді був би дієвим? Такий вихід був би... При умові, якщо громада готова дотувати, тому що це дотаційний буде напрямок, якщо громада буде знаходити кошти для дотації, то, безумовно, це зовсім інший варіант. Я думаю, що такі перевізники знайшлися. Я пригадую, що на початку лютого без попередження підняли тарифи на проміські автобуси, так? Тобто, мені здається, що не завжди перевізники повідомляють про підняття тарифів і на міжміських. Чи мають вони, згідно закону, повідомляти когось, і хтось, напевно, має повідомляти пасажирів. Тому що одного дня, якщо ми проходимо і бачимо, що там вже не 80 гривень, а 95, тобто, напевно, хтось би мав нам сказати, чи нам користуватися цією послугою, чи ні. Чи це передбачено законодавством, чи... Не передбачено, і, на жаль, і умовами договору не передбачено. Такі узгодження, мається на увазі про попередження там, чи про озвучення того, що перевізник сьогодні піднімає тариф. Ну, як правило, перевізники завжди оголошення дають про те, що він піднімає тариф, там, він не раптово піднімає, сьогодні сів, придумав, завтра в нього вже інший тариф. Він його піднімає, як правило, за тиждень, за місяць. Попередження вони стараються, наскільки ми працюємо своїми з категоріями тих, які підпадають під наші відання, то ми, безумовно, стараємося, щоб вони хоча б за місяць, за тиждень вивішували оголошення в себе в салонах своїх транспортних засобів, отакі попередження про те, що з такого-то числа буде підніматися тариф. Ну, якщо підсумувати, то, власне, сьогодні на Тернопільщині це міжміські і приміські, в середньому це підняття на майже на 20%. 20%, можна сказати, що буде, напевно, всіх 25%. Подальший ріст ви бачите, прогнозуєте, чи думаєте, що ми тут вже спинимо, що поки що нормально? І... Поки що я думаю, що ми спинимось. Я не прогнозую росту далі. Хіба би якісь колапси у нас далі ставалися? Ну, будемо сподіватися, що ціни зростати не будуть, тому що завжди для споживача ми хочемо дешевше, ну, а надавач хоче дорожче продати свою послугу. Так ми визначили, що комунальний транспорт було би чудова ініціатива саме в громадах і чудова конкуренція для приватних перевізників, але, власне, сьогодні маємо децентралізацію і нехай це вирішують на місцях. З'ясували, що адміністрація обласна державна не контролює ціни, антимонопольний комітет також ціни не контролює. Тобто скаржитися немає до кого, враховуючи, якщо ціни піднімаються, то мусимо споживати ті послуги за тими цінами, які сьогодні нам надають. Це була програма «Тема дня». Я вам бажаю гарних вихідних. Зустрінемося наступного тижня. До побачення. Бачення.